Гучні заяви пролунали щодо ще одного майнового комплексу – колишнього кінотеатру «Іскра». Голова обласної ради заявила про бажання виставити будівлю на продаж за аукціону. Депутати міськради, які декілька років тому передали об'єкт з балансу міста на баланс області, обурилися такій позиції Вікторії Москаленко. Та, в свою чергу, навіть висловила готовність придбати «Іскру», аби повернути її у власність громади Миколаєва. Заява Вікторії Москаленко про ймовірний продаж «Іскри» днями знову пролунала в ефірі телеканалу «Миколаїв». Голова обласної ради назвала її балансову вартість будівлі. Вартість «Іскри», коли передавалась у 2012 році, 400 тисяч гривень відповідно до балансу. Вартість «Іскри» сьогодні – 197 тисяч. Необхідно її ставити на аукціон і пропонувати громадам, бізнесу зробити там центр розвитку дітей, центр, просто, може, спортивний зал, може, басейн. Озвучену суму деякі депутати міськради сприйняли як остаточний варіант ціни. Опозиціонер Ігор Дятлов у Фейсбуці виклав відео, де запропонував за власний кошт викупити «Іскру» для миколаївської громади. Я готов купити «Іскру» за озвученную вами суму в районі 400 тисяч гривень. Як депутат городського совету, в першу чергу, як житель міста Миколаєва, я готов ее купить для того, чтобы передать городу Николаеву и вместе с городской громадой сделать там досуговый центр для молодежи. Проти продажу «Іскри» виступив народний депутат Борис Козир. Він виклав пост, де звинуватив Вікторію Москаленко у тому, що вона, як керівник облради, причетна до нинішнього жахливого стану будівлі. Если вы и дальше будете так распоряжаться коммунальной собственностью, лучше бы вам взять листик, ручку и освободить место для тех, кто будет думать о новых поколениях, как говорится. Не забарилася із відповіддю голова обласної ради Вікторія Москаленко. Теж через Фейсбук заявила, що рішення про продаж колишнього кінотеатру може прийняти лише сесія обласної ради, а вартість будівлі в такому разі складатиме як мінімум 10 мільйонів гривень. Далі цитуємо. Ніколи я ніде не заявляла про вартість продажу кінотеатру «Іскра» за 200 тисяч гривень. Мною було вказано балансова вартість будівлі по бухгалтерським документам станом на сьогодні. Тільки рішенням сесії обласної ради, а не мною одноособово, визначається подальша доля будівлі колишнього кінотеатру «Іскра». Вочевидь, історія з «Іскрою» розтягнеться ще не на один місяць і, можливо, рішення про її долю прийматиме вже оновлений склад як депутатів обласної, так і міської ради.